Противник продовжує вести наступальні дії у Донецькій, Луганській, Харківській областях. Про це повідомляє Генштаб станом на 6 ранку. Крім того, у тимчасово окупованих територіях ворог грабує місцевих. Більше про ситуацію від речника Генштабу можемо почути. На Слобожанському напрямку ворог продовжує зосереджувати зусилля на утриманні займаних позицій в районі міста Харкова. На Донецькому і Таврійському напрямках з метою недопущення перегрупування наших військ ворог здійснює обстріли позицій із артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню вздовж всієї лінії зіткнення. Російські окупанти продовжують блокування наших підрозділів у Маріуполі. Окупаційна влада продовжує здійснювати заходи щодо обмеження пересування та затримання місцевих жителів і блокування гуманітарних вантажів з території України. Окрім того, російські окупанти грабують селян,